На передовій тиша. За даними штабу операції об'єднаних сил, ані за попередню добу, ані від ранку сьогодні ворожих обстрілів не фіксували, втрат немає. Та все одно наші бійці в повній готовності будь-якої миті дати відсіч ворогу, який, до речі, почувається в повній безпеці. Попри мінські домовленості, окупанти продовжують укріплюватися, ще й роблять це нахабно, без бронежилетів та касок. Видно, видно, хорошо. Ти побачиш на екрані. Кулеметника не видно, але він є. Армійці передової Луганщини показують дива військової техніки. Це кулеметка ПВТ, який завдяки волонтерам ми маємо змогу стріляти не з відкритої ділянки, а вже з перекриття. Тому що сюди часто прилітали 120-ті міни, і це перекриття, якого ми вели вогонь, дуже спасало життя. Тут купа дротів, монітори, приціли, прибори нічного бачення. Все, щоб під час атаки одночасно зберегти життя кулеметнику і дати відсіч ворогові. Війна на дистанції. Завдяки волонтерам новинки сучасної військової техніки дістаються передової. Стрілець перебуває у безпеці в укритті. Це час, коли кулемет гатить по ворожих вогневих точках назовні. Кулеметник Влад, перебуваючи за кілька метрів від кулемета в укритті, може бачити ворога цілодобово, керувати наведенням зброї і стріляти. Вправо, вліво, вверх, вниз, стрільба, прискорення, заповільнення ходу. Під час тиші кулемет мовчить, але тренування до бою із підключенням нової системи тут проводять регулярно. Імітацію бойової стрільби уложилися до 4 хвилин. Це з учетом того, що боєць знаходився не біля кулемета, просто виконував свою повсякденну роботу під час перемир'я. Поступила команда до бою, і за 4 хвилини він уже був готовий до бою. Та поки що зараз кулемети на передовій відійшли на другий план. Тепер для українських армійців на передовій головна зброя – це трубка розвідника і нерви. Треба мати неабияку витримку, щоб бачити ворога перед собою і не відкрити вогонь. А морські піхотинці на Приазов'ї ворога в приціл бачать ледь не щодня. От на відео все зафіксовано у нас. Как они отстраивают свою бойницу, которую мы спалили перед перемирием. Сегодня с утра уже втроем копают. Домовленості у Мінську не купатися російські наманці порушують четвертий тиждень поспіль. Копаються активно, я би даже сказав, даже в наглу, тому що ми часто наблюдаємо їх. Спокойно, иногда даже без бронежилетов, без касок, в футболках, в тельняшках, это очень хорошо видно. Єдине, що можуть вдіяти українські армійці – патріотично виховувати ворожих купачів. Спеціально для вас, Іван, буде звучати следующий трек. Дмитро Строкач, Микола Беназаров, «Факти», ICTV.